Бізнес України не є ворогом держави. Бізнес України є стратегічним партнером. І хто, як не ми, в першу чергу підставляємо плече. Тому я хочу, щоб нас почули. Я зараз говорю не лише від епіцентру, я говорю від малого, від середнього бізнесу. І я хочу, щоб міністр охорони здоров'я почув, в якому ритмі б'ються серця мільйонів українців, які втратили роботу на сьогодні, які закрили свій бізнес. Дайте можливість їм працювати, не заважайте. Повірте, що віддача від бізнесу буде в 100 раз більшою, чим ви цього очікуєте. 72% українців розуміють, що є якийсь фальш, що є якась неправдивість в тих карантинних заходах. А чи допоможе нашій країні рішення уряду про введення локдауну, яке перерікає багатьох людей на зубожіння, а економіку країни виснажує, обмежуючи роботу стаціонарних торгових центрів і непродовольчого рітейлу? Таку думку висловили та обговорили засновниця і топ-менеджери компанії «Епіцентр» на прес-конференції, що відбулася 14 січня в інформаційному агентстві «Інтерфакс Україна». 72% українців проти необдуманого локдауну, який прирікає на зубожіння людей і знищує економіку країни. Вони не сприймають його і вони категорично проти цих обмежень. На два інших питання, чи ви відчули якісь проблеми при купівлі сантехнічних, оздоблюваних матеріалів, інших побутових матеріалів, 62% відповіли так. Ми мали проблеми під час весняного локдауну і локдауну, який відбувався в листопаді. Торговельні центри разом із ресторанною галуззю найбільше постраждають від введених обмежень, зазначають у компанії «Епіцентр». Хоча від початку пандемії більшість із них жорстко дотримуються посилених вимог і є безпечними для відвідувачів. Приємно відзначити, що за весь період пандемії жодного письмового звернення громадян на незадовільну роботу центрів, яка стала причиною інфікування людей, в адресу нашої компанії не надходило. Втім, вибірковий підхід до обмеження роботи підприємств під час локдауну зневірила більшість у боротьбі за рівні права для всіх. І залишила вітчизняному бізнесу невеселий вибір – здатися і вмерти, чи постаратися вижити своїми силами всупереч всьому. «Епіцентр» хіба продає предмети розкоші, чи на наших полицях ми пропонуємо зараз ті товари, які не є першими необхідними? Більшість торгівельних центрів такого напрямку, як наш, «Епіцентр», вони у Європі працюють, тому що вони визнані урядом країн стратегічними підприємствами для забезпечення першими необхідними товарами. Урядом Сполучених Штатів Америки також були визнані такі мережі, як Walmart, IKEA, і вони не були зачинені під час першого етапу пандемії і також не закриті під час другого етапу пандемії. Ми прагнемо, щоб всі були в рівних умовах, щоб не заборонені локдауни товари могли вільно реалізовуватись в торгових центрах. Ми не захищені. Які програми для бізнесу, для тих, хто інвестує, створені в Україні? На сьогоднішній день вони відсутні. Подивіться, як захищає свого інвестора кожна європейська країна. Двері відчинені. В системі «Епіцентр» об'єднані понад 5 тисяч постачальників та виробників товарів, виживання яких напряму пов'язано з функціонуванням мережі. Заборона продажів будівельних матеріалів і супутніх товарів автоматично поставить хрест на роботі цього сегменту бізнесу. Ми ж маємо постачальників і виробників. У нас їх більше 5 тисяч таких, з яких є, ми вважаємо, активними, які на постійній основі працюють з нами. Нескладна арифметика – з 34 тисяч 85% та помножити на 5-6 – 650-170 тисяч також стали автоматично безробітними. Розірвання цього ланцюга – це не виключити і включити в розетку штепсель. Страдають також малі підприємці, ФОПи, які здійснюють будівельну і ремонтну діяльність з матеріалів, які реалізовує наша система. Сім'ї голодають, не отримуючи зарплату, бюджет недоотримує через податки, які ми не сплачуємо,
Ми не розвиваємося. І що ми маємо по цьому? Не дивлячись на це, «Епіцентр» був і залишається інвестором номер один в Україні, який під час криз намагається створювати нові робочі місця, підтримувати лікарні та збільшувати ВВП. Втім, через заборону й обмеження торгівлі мережі «Епіцентр» державний бюджет може втратити майже півмільярда гривень податків. Це є великий, величезний платник податків. Це, по суті, бюджетоутворююче підприємство. Компанія «Епіцентр» є інвестор номер один в Україні. І це є факт. У 2019 році ми інвестували в економіку України більше 8 мільярдів гривень. У 2020 році 10,3 мільярда гривень. При цьому створили 1350 нових робочих місць. На 2021-2022 роки ми запланували 1 мільярд 220 мільйонів доларів інвестицію. Це в кілька разів більше, аніж минулого року. І я хочу звернутися зараз до тих, хто нас чує. Ми українці. Ми хочемо працювати на своїй території. Ми хочемо інвестувати в економіку. Ми хочемо розвивати нашу країну. Ми хочемо, щоб наша країна була багатою. Щоб ми перестали протягувати руку і просити допомогу. Ми маємо навчитися самі заробляти.